що залишатися з нами на телеканалі Київ. Ми продовжуємо працювати виключно у прямому ефірі. Третя частина нашої програми. І сьогодні ми дійсно поговоримо про те, а куди, скажімо так, піти з вашими дітьми, тому що тривають осінні канікули. Ми запрошуємо всіх до одного досить цікавого закладу. Це нас на сьогоднішній день Національний еколого-антропологічний центр учнівської молоді. Нагадаємо, де він знаходиться, нагадаємо, що можна побачити, до чого долучити своїх дітей, підлітків. Прошу, ми за кілька секунд розпочинаємо. У нас будуть світлини, ми обов'язково покажемо, чим на сьогоднішній день займається центр. Ми розпочинаємо, готові будемо вас почути. У нас у студії Вікторія Тараненко, заступник директора з науково-методичної роботи Національного еколого-антропологічного центру учнівської молоді Міністерства освіти і науки України. 223-09-71, це телефон прямого ефіру, працюємо. Завершуємо, режисери, підкажіть, будь ласка, за 5 хвилин на третю, я наскільки розумію, десь завершуємо. Скільки часу на цей блок, порахуйте, скажете мені. А ми ж готові все-таки будемо вас почути. Можливо, ваші діти хочуть стати юними натуралістами, займатися і вивчати природу, бо це насправді цікаво. Прошу, телефонуйте, готові будемо вас почути. Рада вас бачити. Вікторія, дякую. Добрий день. Доброго рада дня. Вас бачити. Дякую за вашу роботу, яку проводить центр. Насправді, часто до дякую. Нас приходять і ваші колеги, ми розповідаємо. Влітку менше цього робили, дещо змінили формат програми, але варто про це говорити. От нині дійсно тривають осінні канікули. Збільшився потік, до речі, дітей до центру зараз? Збільшився. Збільшився, да? І ми бачимо це, тому що постійно ми проводимо екскурсії для учнів міста Києва, і зараз досить багато дітей. Дійсно, ви праві, є на що подивитися, є що показати, тому що Національний еколого-антропологічний центр – це зараз сучасний позашкільний заклад, який місяць тому відзначив своє 90-річчя, 90 років центру і 90 років юнацькому руху в Україні. Наш заклад координує роботу еколого-антропологічного, біологічного, аграрного напряму в Україні, і маємо 155 центрів позашкільної освіти еколого-антропологічного. Всі вони входять до складу сьогодні, так? Складу це і окрім центрів, це і біологічні клуби, і дитячі ботанічні сади. Це велика така, так би мовити, сказати, армія юних біологів, дослідників. Завдяки тому, що ми маємо таку свою чудову історію. У нас чудова матеріальна база. Дуже ми знаходимося в дуже красивому місці на території нашого центру. Створений парк місцевого значення Юнатівський. Є невеличке озеро, є навчально-дослідна земельна ділянка. Давайте ми дещо покажемо. Вижгородська, 19. Адреса залишається незмінною. Ми покажемо світлини. А насправді є, що подивитися. Батьки, от зверніть увагу. Так, це ваше, скажімо це так, наше навчальне приміщення. Навчальне приміщення. Да, де якраз проводиться заняття з учнівською молоддю. До речі, ми займаємося з дітьми різної вікової категорії, починаючи від дошкільного віку і вже до старшокласників. І незважаючи на те, що зараз осінні канікули, але зараз у нас працює Всеукраїнська природнича школа учнівської молоді. До нас приїхали діти з усієї України, більше ніж 100 юних біологів, які планують пов'язати своє життя із біологією, поступати в вищі навчальні заклади біологічного профілю. Вони якраз проходять навчання. Це наша навчальна дослідна земельна ділянка. І тобто у вас не тільки, скажімо, теорія і практика, ні, звичайно, правильно? Щоб да, я хочу, щоб да, все чули глядачі. Да, у нас і практика. Так. Навчальна дослідна земельна ділянка, де діти вчаться дослідницької роботи, тому що наша країна – це аграрна країна, і, в принципі, аграрний напрям зараз є пріоритетним. Це якраз дендропарк Юнатівський, парк місцевого значення, дуже велика різноманітність дерев, чагарників. За цим доводиться доглядати треба, так? Да, за цим доглядають наші вихованці, які займаються наших творчих учнівських об'єднань. От якраз ми бачимо, як діти проводять дослідницьку роботу, є лікарські рослини, є навчальна дослідна зоологічна ферма. Ферма є, так? Да? Маємо, якраз запрошуємо всіх, і кенгуру, і поні, і осликів, крільчатник, птахоферма своя, теплиця, от якраз ми це бачимо, теплиця, да? Да, це теплиці. Це що, лимончики? Да, лимони у нас вирощуються, да. Більш ніж 30 видів кімнатних рослин, і діти якраз в теплиці проводять дослідницьку роботу. Це працює школа флористики і фітодизайну, всеукраїнська школа, яка теж працює
зараз в осінній період, і діти можуть отримати таку первинну професію. О, це поні, да? Це те, якраз ви говорили. Так, це поні. І ми запрошуємо не тільки дітей, але й дітей з батьками, тому що в вихідні дні у нас працює зоологічна школа вихідного дня, де діти разом з батьками можуть прийти і... Шиншили? Шиншили, так. Да. Можуть прийти і вчитися доглядати за тваринами, погодувати. Є контактний зоопарк, можна з маличею погладити, погодувати. Да, це наш папуга Кока. Кока? Да. Маємо свій куточок живої природи, де є дрібні такі тваринки і пташки. Є чудовий зимовий сад. Мешканка зимового саду, наша мавпа. Як її звати? Да. Даша. Клас. Да. До речі, дуже любить цукерки, тому хто приходить... А це ж у нас... Ослик. Ослик. Да. Як його звати? Не пам'ятаю. Ослик. Ослик. Це якраз маленький віслівчок, не назвали ще. Дітки, які працюють в гуртку ветеринарії, вони доглядають за тваринками, проводять дослідницьку роботу. Слухайте, у вас ще є світлинки? Давайте до кінця покажемо, щоб... Ага, це що, вирощують капусту? Так, це навчальна дослідна земельна наша ділянка. Здорово, слухайте, що ще є? Чудовий музей хліба, який має статус народного музею хліба. І цьому музею вже більше, ніж 25 років. І від моменту створення цього музею, вірніше, цей музей дав поштовх до створення музеїв хлібів, куточки бережливого ставлення при школах і при позашкільних закладах. Раз на 3 роки ми проводимо чудовий фестиваль, який називається «Українська паляниця», і з усіх регіонів приїжджають представники, привозять свою випічку. Це здорово, цей фестиваль, ми про нього розповідали в ефірі, і в нас була теж ваша колега. Це щось нереальне, як коли побачили ті паляниці, скільки варіантів може бути хлібу, насправді. І рецептура випічки, тут навіть рецепти певні розказали. Да, класно, насправді. І заходиш, коли заходиш в музей хліба, відчуваєш запах хліба. Є, да? Да, запах. Нас є хліба. Додзвонювач. Говоріть ви в ефірі. Добрий день. Доброго дня. Ви знаєте, я почула адресу на Вишгородській, і мені вже 69 років, і я пригадала, як ми навчалися в школі на Подолі, 17-й школі, і ми проходили практику там. Це були 60-ті роки, і, знаєте, такі ностальгічні спогади з'явилися, дуже приємно. Я хочу подякувати вам, і хочу подякувати тим науковцям і вчителям, які раніше працювали, до яких ще ми ходили. Це було дуже здорово, дуже. Ми обкопували дерева, пололи, і потім накривали, і сідали всі їсти. Це було просто прекрасно. Якби оце зараз повернути все, і просто, щоб школярі обов'язково, це спілкування з природою, це блискуче. Дякую. Дякуємо вам, так приємно. Да. А дивіться, класно, дякуємо, величезна подяка. Ще будемо чекати, давайте, будь ласка, чи питання. Я хочу вас тоді запитати, раніше дійсно це там, ну як, школа домовлялася з центром, я так розумію. Зараз переважно як відбувається? Школи теж так от привозять гуртом дітей. Як відбувається зараз цей школи процес? Привозять дітей, замовляють екскурсії. Замовляють екскурсії. Замовляють екскурсії, да, ми приймаємо екскурсійні групи. От зараз якраз період осінніх канікул, у нас дуже багато дітей приїжджають до нас на екскурсії, але окрім екскурсії, ми ще проводимо майстер-класи. Майстер-класи різного напряму. Це може бути зоологічний майстер-клас по біології, по флористиці, по фітодизайну. Ще у нас працює школа народних ремесел, тобто там через вивчення народних традицій ми навчаємо дітей любити природу. От, окрім цього, я ж говорю, що у нас... А можна взяти дитину за руку, перепрошую, привезти, записати до якогось відділу, правильно я розумію? Можна. І тоді вона буде там відвідувати там раз на тиждень чи два, скільки два рази на тиждень проводяться заняття. Але якщо, наприклад, взяти школа вихідного дня, зоологічна школа, це така родинна педагогіка, коли батьки приходять з дітьми, і вони можуть разом зі дитиною провести час, разом щось зробити, от, погодувати, щось вивчити про тваринку. Якщо це школа народних ремесел, це зробити щось своїми руками. Угу. От.
Тобто це таке сімейне дозвілля? Так, сімейне дозвілля. А нічого немає краще, коли діти з батьками щось разом роблять, правда? Звичайно, так. Це класно, насправді. Вам дякуємо за дзвінок. Ще, якщо буде додзвонювач, готові будемо послухати. У вас величезна кількість, насправді, відділень? Так, я от те, що навіть більше ніж 14 різних... Я бачу. І це ще зараз є і орнітологія, і гідробіологія, це все залишилось. І орнітологія, і гідробіологія. Чудовий, ми його називаємо такий аквакомплекс. Більше ніж 30 видів риб, плазунів. Там знаходиться у нас найменший крокодил у світі, кайман. У вас знаходиться? Так. Слухайте, як це не показати дітям найменшого крокодила у світі? Я думала, що треба кудись, вибачте, їхати до Південної Африки, я перепрошую. А тут, виявляється, це все близько. Вижгородська, 19. Бачите, ще раз повторю адресу, дуже близенько. Лише, що саме головне, не просто ми проводимо екскурсії, але ми навчаємо дітей. Діти якраз є базою для проведення дослідницької роботи. Ви видаєте певні ще, щоб ми встигли, я дуже хочу, щоб ви розказали, що це за матеріали? Це ж наш центр видає журнал «Паросток», який виходить раз у квартал, тобто 4 рази на рік. Це журнал, якщо пам'ятаєте, раніше в Радянському Союзі був журнал «Натураліст», його вже немає. Вже більше ніж 20 років ми видаємо такий журнал. Він дуже цікавий, «Паросток» для юних натуралістів. Тут пишуть не тільки вчені, але пишуть і діти. Є різноманітні цікаві завдання, проводяться конкурси. Все про природу. Досить такий цікавий журнал тим, хто хоче вивчати природу. І це у вас 2 екземплярчики? Да, це щомісячний? Раз у квартал. Раз у квартал, квартал ми видаємо такий журнал. Да. Да. Теж цікаво. Його можна зараз і в придбати, і в його можна придбати, і можна, да, або у вас на території. Да, або у нас на території, або навіть підписатися і отримувати такий журнал. Вікторія, найближчим часом будете конкурси проводити? Я ніколи не забуду, ми в ефірі навіть показували годівнички, які діти зробили. Ну, підлітки, діти, ми їх так всіх загалом називаємо, зробили власними руками, це щось було нереальне і класне. Але я вам дякую за вашу роботу, тому що ви не просто, знаєте, от прийшли діти, змайстрували. А тут же ж момент цінностей закладається і відпрацьовується. І моральності, що діти розуміють, що не просто я зробив, да, як той табурет, але от я зробив годівничку, і я не забув про птахів. Це ж птахи, це для птахів, це не просто показати і виграти той конкурс. Тому які найближчим часом? А годівничку цього року проводили, до речі? Да. Проводили? Ми проводимо, це у нас щорічний такий конкурс, але підсумки ми будемо підводити вже в січні місяці по конкурсу годівничка. Найближчим часом ми будемо проводити, скоро ми через 2 місяці будемо святкувати Новий рік, новорічне свято. І зараз триває конкурс. Ми теж через 2 місяці, так? Да? Я за цими виборами забула, що... Слухайте, скільки до Нового року? 2 місяці залишилося, да. Ще б другий тур пережити в столиці. Що там у нас в столиці? Поки що все-таки другий тур ми будемо спостерігати. Львів, до речі, на ранок була інформація, не знаю, що там змінилося, що все-таки один тур. Пан Садовий пересік відмітку 50%. Ну, це інша тема, вибори – це не до натуралістів. Да. Але разом з тим, просто я забула, що Новий рік. Бачите, да. Дякую, що нагадали. Конкурс новорічних композицій, новорічних сувенірів. Це дуже такий цікавий конкурс. Більше 1000 робіт ми отримали в минулому році. І завжди ми проводимо виставку дитячих робіт. Ті, хто надсилають на новорічні композиції, новорічні сувеніри, теж запрошуємо під час зимових канікул. Можна просто відвідати навіть таку чудову виставку і побачити, як діти своїми руками і з чого саме головне можуть зробити різноманітні композиції. Вікторія, а це тепер така інструкція для батьків. От, завтра можна приїхати, о котрій годині? Ніколи у вас не були. Хочуть дитину дійсно влаштувати, щоб вона 2 рази на тиждень приїздила, обрала для себе відділення, тому що я розумію, що їх багато, але дитині теж свої є зацікавленості. Хлопчики одне люблять, дівчатка інше. Вибір величезний. Як от бути? Завтра о котрій можна приїжджати на Вижгородську 19, щоб записати дитину до відділу? Ну, якщо говорити про те, щоб приїхати, ми працюємо з 9 години. Так. І завжди ми відкриті з 9 до 6 години. Але можна зайти на сайт Національного еколого-натуралістичного центру і в онлайн-режимі записатися на той гурток, який цікавить. Є електронний запис на гуртки. Можна пройти таку онлайн-екскурсію по центру. Я сьогодні зранку дивилася. Віртуальна екскурсія називається. Віртуальну екскурсію, побачити, що це за територія, де ми знаходимося. Але ж наш народ звик приїжджати Прямо, я вам чесно кажу, їм краще так. І слава Богу. Вони хочуть приїхати, подивитися, зрозуміти,
як виглядає, яка база матеріально-технічна, це теж насправді дуже важливо. А саме головне, що можна познайомитися з педагогом, ось, який буде займатися з дитиною. По інтернету, тому що воно не те. Да, позашкільна освіта має багато переваг. Дитина вибирає той напрям, який її цікавий, і вибирає педагога, який цікавий. У нас професіонали працюють позашкільна освіта. Завтра можна приїхати і теж можна приїхати, да, записатися у гурток, будь-який гурток. Я скажу, ми працюємо з дітьми дошкільного, із дошкільного віку до старшокласників. Скільки у вас людей працює? Педагогів? Чи педагоги загалом, ну це ж треба доглядати за дендропарком, доглядати за цією всю, і за звірюшечками, вибачте, що так. Але ж треба ж догляд мати, і догляд професійний. Да, ну, більш ніж 100 співробітників. Це і педагоги, і господарча частина. Ну, я так розумію, що вам ваші вихованці допомагають багато в чому, правда? Ну, ви розумієте, програма наша відрізняється, маю на увазі програма позашкільної освіти відрізняється від загальноосвітньої тим, що 70% це у нас практична частина. Тобто, ми це ж класно. Звичайно, ну, класно. Я ніколи не пам'ятаю, що теорії, мені в це дитинстві було чи цікаво слухати, як щось там змайструвати, чи як прополоти грядочку, вибачте. Ну, це нонсенс, коли тобі це розповідають. А коли тобі дають сапу в руки, то ще все ж інше. Але ж ми вчимо не тільки, як сапувати. А для чого це робити? Загально, бо там було сказано, якраз дзвонючка сказала, що вони сапали, то я теж на прополку їх, і я теж пригадала. Для чого, з якою метою, який буде кінцевий результат? До речі, наші юнати вивели сорт помідору юнацький, який самі діти вивели, який витривали до фітовтори. Як вони його назвали? Юнацький. Юнацький такий називали? Так, сорт помідори юнацький, так. Слухайте, ну класно. Він дуже смачний, помідори самі по собі невеликі. Шевшені повиростають завдяки вашій роботі, насправді. У нас, до речі, ми гордимося тим, що за роки існування нашого центру з стін вийшли відомі вчениці, директор Інституту зоології Акімов Ігор Андрійович. Він був нашим вихованцем. Нічого собі. Так, а ви, я дуже коротко, у нас кілька секунд. А ви теж були вихованкою цього центру до того, як стали тут працювати? Я не киянка. Не киянка. Я думала, що ви теж, ваша любов і прив'язаність до центру ще з дитинства. Ні, але вже працюю. Всіх запрошуємо. Вишгородська, 19. Є що подивитися, долучитися. Дуже вам вдячна сьогодні. Правда, приємна розмова. Коли буде в нас результати конкурсу годівнички, інша інформація, підготовку до нового року, знову з вами побачимося, розкажемо нашим глядачам. Додзвонюєшся, величезна подяка, що зателефонувала. Вікторія Тараненко, заступник директора з науково-методичної роботи Національного еколого-натуристичного центру учнівської молоді, Міністерства освіти і науки України, була гостем сьогодні. Ми завершимо цей блок, побачимося після новини спорту. Все.